Діти напівсироти і сироти, з багатодітних, неповних сімей, учасників АТО, з інвалідністю та бронхолегеневими і серцево-судинними захворюваннями. 140 вихованців Великоберезнянської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату змушені шукати інші школи за місцем проживання, адже заклад ліквідували. Я тут вчусь вже 11 років, так, мені тут дуже подобається, тут дуже затишна школа, колектив дуже хороший. У мене проблеми з легенями, бронхіальна астма, це в мене від мами передається, то так, мені тут надають послухи, ароматерапія в нас тут є навіть, дихаємо, ходимо на лікування у медпункт. Я б не хотіла в інакшу школу йти, тут дуже добре, я не маю. Такого нема закладу, якщо був кращий, як тут. У мене алергія. Дають уколи від алергії. Інколи капають, інколи таблетки п'ю. Навчаємося, граємося. Не хочу йти в іншу школу, коли закриється. Бо тут я вчуся від першого класу. А в іншій школі мені буде не дуже комфортно. Великоберезнянська школа-інтернат заснована у 1963 році, понад 40 років функціонує як заклад санаторного типу. До слова, єдиний і унікальний у Закарпатті, який забезпечує дітей з усіх куточків краю не тільки освітніми, а й лікувально-реабілітаційними послугами протягом усього навчального року. Більше півсотні учнів залишаються і на вихідні, решта йдуть додому. Тут облаштований спеціалізований медпункт. Дітки в нас хворі на бронхолегеневі захворювання, а також серцево-судинні. На протязі цілого року вони курсами отримують лікування з амбулаторне, ліками, медикаментами, а також фізіотерапевтичними. Ми знаходимося у фізкабінеті, де діткам відпускаються процедури. У нас є такі апарати, як УВЧ, тубус-кварц, інгалятори різних видів, апарат для приготування кисневосингентних коктейлів, кімната лікувальної фізкультури, кімната масажу, кімната для фітован і фіточаїв. 110 працівників закладу закінчили навчальний рік 28 травня, здали всю документацію і залишилися на вулиці без роботи, без відпускних і оздоровчих. Деякі вчителі тут передпенсійного віку. Кажуть, Великоберезнянщина – депресивний регіон, і знайти тут роботу вкрай важко молоді, не те, що їм. Стаж роботи у мене вже 30 років, а в цій школі працюю близько 20 років. Звичайно, якщо ми вже втратимо цю школу, це буде дуже погано. По-перше, діти, якими ми, я думаю, що школа – то є основа, і діти наперед усе. А потім ми теж маємо сім'ї, діти мають, хтось вже внуків має. І звичайно, що ми думаємо теж і про своє майбутнє, і про майбутнє дітей, тому що наш контингент дітей такий трошки дійсно… Ну, потрібні уваги. Мені вже за 50 років, то мені дуже важко буде знайти роботу. Взагалі, я надіюсь на Бога, тільки на Бога. Прийшла з університету сюди працювати в закладі. Я тут фактично зростала як вчитель. Так що це для мене рідний заклад. І аж сумно стає, що завтра останній дзвінок, і хто знає, чи 1 вересня ми повернемося знову сюди до школи. Сумно дітям, сумно нам. Будемо ставати на біржу. І не знаємо, чи знайдемо роботу тут у Великоберезнянській ОТГ, чи не знайдемо, тому що все закривається. Ми просто в розпачі, не знаємо, куди подітися. Потужність закладу – 250 учнів. Матеріально-технічна база гідна для належного цілодобового утримання дітей. Мова про навчальний і спальний корпуси, їдальню, медпункт, господарський двір, пральню та велику зелену територію, що забезпечує кліматотерапію. Людям болить, що все це буде з часом знищене. 25 лютого 2021 року засідання обласної ради поставило питання про ліквідацію. 4 березня ми отримали наказ про проведення процедури. Був наказ про реорганізацію санаторних шкіл-інтернатів, але в квітні місяці були у нас внесені поправки до закону України про повну загальну середню освіту, де було вказано, що протягом 2021-2022 навчального року ті заклади повинні реорганізуватися. Мова про закриття не йшла. Зміни в освітньому законодавстві, згідно з якими до 1 липня 2021 року мають бути ліквідовані або трансформовані всі навчальні заклади, тип яких відмінний від школи, гімназія, ліцей, ось причина закриття Великоберезнянської санаторної школи-інтернат та ще 5 закладів Закарпаття.
22 травня школу відвідувала новий директор департаменту Мар'яна Марусинець, так, і відвідала голова комісії з гуманітарних питань Наталія Шетеля, депутат наш Великоберезнянщини Ярослав Шукаль. І ми виробили разом з ними конкретні рішення щодо реорганізації. І зараз ми стоїть питання оцей тиждень, дальніша дія наших, спільна дія і вирішення закладу. Ми надали пропозиції декілька. Це перша пропозиція про створення спортивного ліцею. Друга пропозиція, ми надавали створення мистецького ліцею. І третя така пропозиція поступила як табір, круглорічний табір для проведення лікувальних, реабілітаційних таких процедур. Призупинити ліквідацію Великоберезнянської школи-інтернату. Проект рішення, що виносився на останню сесію обласної ради, депутати не підтримали. Попри акцію протесту колективу, до слова вже не першу. Адже уряд продовжив до 2022 року термін існування закладів такого типу. Допомогти зберегти цю школу, можливо, не в такому форматі, зробити перепрофілювання її. Зараз вивчаються різні думки щодо того, чи це, можливо, буде спортивна школа з певним напрямком, чи це будуть класи саме для дітей із інклюзивним напрямом, але туди, знову ж таки, потрібно вкласти певні кошти. Тобто департамент освіти разом з нашою постійною комісією, разом з керівництвом школи, ми будемо думати, як саме перепрофілювати цю школу, але однозначно потрібно зробити все для того, щоб зберегти. Не тільки обласні депутати переживають за долю цієї школи, а також підтримує існування школи, незалежно в якому форматі, і народний депутат України Роберт Горват. Варто сподіватися, з такою підтримкою, спільними зусиллями, завдяки трансформації заклад отримає другий шанс на життя, і доля Великоберезнянської школи-інтернату буде вирішена позитивно.